Учора відбулося друге пленарне засідання 9-ї сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. Основним питанням порядку денного стало внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Нагадаємо, на першому засіданні депутати під час його розгляду висловили ряд пропозицій до проекту рішення. Їх направили для вивчення до райдержадміністрації. Зрештою, за результатами їх розгляду від адміністрації поступив уточнений проект змін до бюджету Тячівщини. Ми у понеділок почали йти на звичайні якісь компроміси. Щось вдалося, це безперечно. Як мінімум, понижні апші і кареслі – це дуже добре, що знайшли компроміс повній мірі. І деякі, де головні розпорядники, там освіта і охорона здоров'я, знайшли ці кошти в себе в своєму бюджеті. Неочікувано у додаткові матеріали внесли позицію, яка у базовому бюджеті була за основу. Мова йде про управління соціального захисту. Неочікувано, вона не було додаткових матеріалів, вона була у базових цих пропозиціях, які були в першому бюджеті за основу. Розумієте, ми все одно мусимо якось виходити з цього питання за основу. Чому їх вирішили не профінансувати, хоч там є проблема дуже покрита, не розумію. У порядку денному врахували частину депутатських пропозицій за рахунок зменшення видатків по капітальних ремонтах ділянок доріг у селах Вільхівці, Лази, Терново, Топчино, Глибокий потік, Калини та капремонту будівлі Дубівського УСЗН. Деякі з об'єктів пропонується профінансувати з інших джерел, кошти на ще кілька закласти на наступний рік. Інформація щодо виділення коштів в район цьому році дуже така приємна, тобто багато надається із так званого митного експерименту, із Державного фонду регіонального розвитку спрямовуються кошти на ремонт доріг загального користування. Ну, в тому числі ми своїми коштами допомагаємо на співфінансування або на повністю, як по Топчину, по Глибокому потокові, по Тереблі, по Дулову, де тільки за рахунок наших коштів робляться ці капітальні ремонти. А на останні дороги ми там даємо на співфінансування, де потрібно не менше 10%. Як висловився Василь Дем'янчук, всі без винятку пропозиції депутатів враховані і будуть профінансовані. Це лише питання часу. Більшість пропозицій, яка є врахована сьогодні, частина буде врахована за 9 місяців, а 18-й це ми заклали на крайній випадок, якщо вже не буде, то вони будуть враховані у бюджеті 18 років. Але всі до однієї пропозиції, які ви надали, ми врахували. І вони будуть профінансовані. Залежить тільки в часі. За уточнений варіант змін до бюджету 2017 року більшість депутатів проголосували позитивно. Відтак головлікар Нереснецької дільничної лікарні запропонував звернутися до керівництва обласної влади щодо прискорення утворення госпітального округу з центром у місті Тячів. Цю пропозицію депутати теж підтримали. І депутати вже енний раз звертаються, щоб врахувати думку тячівців про формування госпітального округу в Тячівському районі, тому що ми є самий великий район в країні. Сільський район, і неможливо так, щоб госпітальний округ не був у Тячеві. Таким чином розглянули усі питання порядку денного.